нашій студії вже є кураторка освітнього блоку проєкту «Автентична британська музика» Бірмінгем Київ Катерина Морозова та координаторка музичного блоку проєкту Мар'яна Боднар. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Дякуємо, що завітали до нашої студії. І я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо такий лайфхак відкрити для українців, куди ж піти, як можна музично збагатитися. І от розкажіть нам перше до вас питання, що таке от проєкт «Автентична британська музика»? Взагалі, от що цікавого проєкту? Ну, по-перше, ви сказали, що можна бігти купувати квитки. Так от ми тут одразу всіх здивуємо. Не треба купувати квитки. Вхід безкоштовний. Ого, це унікально, цікаво. Так. Але це грантовий проєкт, він створений за підтримки Українського культурного фонду і Британської ради. І тому цей проєкт є для наших глядачів безкоштовним. Єдине, ми пропонуємо заповнити анкету і розповісти про свої вподобання, які ми аналізуємо, і вже будемо далі працювати. Проєкт є довготривалим. Він не залишиться, от прийшов концерт і всі про те забули. Ні. Є купа заходів, дуже цікавих в цьому проєкті, які будуть ще після концерту. Але головною подією, звичайно, буде концерт, який відбудеться 21 жовтня на головній сцені Київського національного академічного театру оперети. Ну, я думаю, Мар'яна, солістка нашого театру і координаторка музичного блоку, вона розповість докладніше, тому що це, до речі, її ідея. Добре, ми повернемося ще до цього, але давайте, мені цікаво, яка взагалі мета цього проєкту? Для чого його було створено в Україні? Мета цього проєкту, ну, по-перше, ми хочемо познайомити українського глядача з слухача, в даному випадку, шанувальників з британською музикою. І ще у цьому проєкті ми зробили таке цікаве дослідження, що виявляється, Олександр Кошець, наш відомий український композитор, писав англійську музику, британську. Це шотландські пісні. Обробив їх і ні, обробки, так, да, обробки, хорові обробки, які з'явилися от в Україні, були опубліковані ще в 70-му році, але ніхто їх до них не звертався, не виконував, вони були майже забуті. Всі знали, що Кошець – популяризатор української пісні. От ми хочемо відкрити і для британців, і для українців Кошеця, як композитор, який створював британську музику. А куди потрібно… До пані Мар'яни, я так розумію, звернутися? Так. А от взагалі, куди потрібно заходити, заповнювати анкету, так? Ви сказали, реєструватися, наприклад, щоб потрапити саме… От... Ми пропонуємо нашим глядачам зайти на сайт нашого театру, де з понеділка буде вже, от цього понеділка вже можна буде реєстраційну форму заповнити і обов'язково прийти до театру, обміняти, ви будете в списку і забрати своє запрошення. Все просто. І хочеться дізнатися, що буде на тому концерті, з чого він складається? Ну, британська музика, ви знаєте, все почалось насправді трішечки раніше, заздалегідь, зайдемо до цього моменту. Як класична співачка, я взагалі люблю дуже музику різних країн, і в основному це була французька. До британської якось я не зверталася. Але трапився локдаун перший, якраз цього коронавірусу. І нам, творчим людям, дуже важко, наприклад, стримати свою творчу енергію в чотирьох стінах, потрібно було щось шукати, Будись робити. Направити її, так. І певний час тому я ще в дитинстві якимось чином цікавилася дуже британською музикою. Мені певні пісні дуже подобалися, дуже любила я ірландські танці, взагалі ці ритми, мотиви, кельтська культура. Якось мені до цього душа дуже лежала. А ми познайомилися з арфісткою, яка працює у нас в театрі. Арфа – ще один мій улюблений інструмент. І так ми в спілкуванні онлайн вирішили, давай спробуємо створити якийсь один твір, просто нам буде цікаво. І це якесь таке дослідження музичне, і спробуємо взагалі це, чи в нас вийде зробити це в дистанційній формі. З'явилася перша пісня «Scarborough Fair». Це така давня британська балада 15 століття. Ми на неї записали відео на телефон, я сама змонтувала, по лісу бігали з арфою. Одним словом, дуже все цікаво, творче було. Це було дуже красиво. І відео дуже красиве вийшло, воно мало досить такий хороший фідбек у глядачів на нашій сторінці. Всі естети були вражені. І тоді ми вирішили, що давай попробуємо розширити цю програму, тому що британська музика, особливо така народна, народні пісні, там ірландські, шотландські, англійські, їх дуже багато. Я почала досліджувати цю тему, вона для мене була абсолютно нова. Дізналася досить такий великий пласт
музики. Дуже важко було з неї вибрати взагалі щось найкраще, тому що подобалося абсолютно все. І після цього за певний час народився проєкт «Історії Туманного Альбіону», який ми ставили на малій сцені теж в часи «Містерії Туманного Альбіону». Це була казочка. Маленькі сцені. Так, скажімо, казка для дорослих. Дуже гарно оформлена, дуже така естетична. Просто насичена цією фантастичною музикою, ельфами трішки, знаєте, і хлопцями, і дівчатами, ну, словом. А через певний час це переросло вже в більше, в британський проєкт, який зараз відбудеться на великій сцені, цей концерт. Але він включатиме не тільки народну музику. Насправді, британської музики дуже багато. І ми не так багато її знаємо. Про класичних композиторів, кого ми можемо знати, наприклад, Парсела, Генделя, через те, що він там працював, ми їх включимо також в проєкт. Але є композитори, які дуже мало виконуються, або дуже частково і, можливо, більше інструментально, як там Елгар, наприклад, чи Стенфорд. Ми взяли їх. Чи Джерман, про який взагалі ніхто не знає. Навіть англійці. От ми зараз до англійців ще дійдемо, розповімо. Так, і тобто одна частина у нас буде складатися з більш такої класичної музики. Це там від Парсела до Генделя, Елгара, Стенфорда. Вона більш така лірична по своєму наповненню, хоча у нас найкращі вокалісти, звичайно, будуть виконувати їх. Тому ми взяли такі бравурні твори, щоб обов'язково показати майстерність і нашу вокальну, і музичну. Але друга частина – це взагалі для мене особисто відкриття, тому що насправді, щоб підготувати цей концерт, треба було дуже багато перечитати, перерити інформації, щоб по всіх композиторах, які тільки в них існують, щоб справді зрозуміти, що в них є такого цікавого, яка було б варто показати і цікаво було б нашому глядачу. Тому ми будемо виконувати дуже багато творів з їхніх комічної опери або оперети. Оце Джермана, Гілберта Салівана, кілька ми взяли оперет. І насправді такі фантастичні, що в один концерт всю музику, яку би хотілося показати, неможливо. Тому якщо це буде успішний, такий проект, сподобається те, що ми пропонуємо, познайомити глядачів, з чим ми пропонуємо, то будемо сподіватися, що ми продовжимо розширювати, знаєте, ці обрії британської музики, розкривати її. І в кінці проекту нашого концерту обов'язково прозвучать твори «Кошиця», на які я теж випадково натрапила. Мені рукописи їх показали, які зберігаються у Вінніпегу. І будуть виконувати їх один ми всі, наші солісти з хором, а інший дитячий хор «Лисенка», який так само є окремий аспект, про який варто говорити, які залучені до цього проєкту як волонтери, так, дітки. Розкажіть про діток, які будуть брати там участь. Це вже ще одна історія. Відбирати вокалістів, це ж потрібно, знаєте, якось, щоб знайти тих, хто зможуть показати на сцені те, що ви задумали. Це не так просто. Ну, у нас в театрі найкращі вокалісти, тому я думаю, це насправді не так складно, чи складно просто насправді обмежити, кому хто може взяти участь, тому що хотілося б всіх залучити, але концерт не такий великий. Ідея проєкту, до речі, дуже цікава. Ми пропонуємо спробувати пережити музику, знаходячись всередині, так би мовити. Це наше пережити музику, пропускаючи її крізь своє серце, крізь свою душу. Да? І до цього нас, до цих роздумів, цей проєкт дослідження. Ми залучаємо і дітей-волонтерів, які гарно дуже співають, я думаю, будуть всі вражені, і людей з інвалідністю, з аутизмом, які ніколи не були в театрі жодного разу. Вони прийшли вперше до музичного театру. До речі, це плейбек-театр. Вони самі грають на сцені, але вони ніколи не були в музичному театрі. І для них це відкриття. І от тут дуже ми вдячні УКФу і Британській Раді, що ми змогли, займаючись своєю улюбленою справою, я театрознавиця, досліджуючи історію театру, Мар'яна солістка, яка, і ще в нас велика команда є, і диригент, і режисер-постановник. І одна з ними була зустріч, і це дуже цікаво, навіть для мене була зустріч, тому що ти насправді не знаєш, як будуть сприймати з цими людьми з аутизмом. Та. Які вперше прийшли от музичний театр. Тим більше ми поспівали трошки цієї музики з арфою, і що я для себе зробила? Однозначний висновок, така музика, особливо з арфою, це дуже заспокійлива. Вона, мабуть, якась як терапія і для душі, і для слуху. І ці діти навіть могли з нами, це навіть не те діти, це дорослі люди. Вони змогли з нами і співати, і ми з нами разом розучували цю пісеньку. Це дуже цікавий досвід, дуже варті досвід. Але це тільки перші кроки. Це потрібно робити. Це перші кроки, які ми зробили
надихаючись саме Бірмінгемською оперою. Бірмінгемська опера – це театр у Бірмінгемі. Бірмінгем, до речі, місто молодих. Там середній вік людей, які там проживають, 36 років, уявіть собі. Дуже цікаво, насправді. А чому саме вибрали ось це місто? Ну, тут треба вже зануритись трішечки глибше. Всі знають, що Національна оперета України – дуже прогресивний театр. Ми завдячуємо цьому, перш за все, нашому художньому керівнику Богдану Стортинському, який, я сподіваюся, ще буде розказувати багато про цей проєкт. І він великий експериментатор. І свою міжнародну діяльність, місія Національного театру – це поширювати національну культуру у світі. Тобто те, що робив Кошиць, то ми зараз робимо в Національній опереті. І Богдан Струтинський, Національна оперета, є членом Асоціації опера Європи, членом Євразійської асоціації театральної. Тобто ми активно співпрацюємо із світом. Будучи членами опери Європи, нам порадили, що прогресивний дуже театр є Бірмінгемська опера. Бірмінгемська оперна компанія – це театр, от коли до нас приходили наші волонтери, я починала їм розповісти, от ви бачите нашу сцену, тут працював великий кошик. А уявіть собі Бірмінгемську оперу, в якої немає ніякої сцени. Тобто це оперна компанія, яка відома у світі своїми інноваціями, постановками Грема Віка. Це режисер з світовим ім'ям, який ставив і в Ла Скала, і в Метрополітен Опера. І, ну, це буде окреме дослідження ми в цьому проєкті робили, де ми хочемо розповісти українцям про цю людину, про його ідеї, які він, саме його ідеї пережити оперу зсередини. Він залучував волонтерів у свої постановки, які були у ролі, знову ж таки, того ж хору або масовки. Да? І в опері зазвичай є велика масовка. І от волонтери, вони вивчали хорові твори і грали на великих-великих приміщеннях. Це могли бути занедбані фабрики, це могли бути… Одна з його постановок була на величезному спортивному стадіоні, де 12 тисяч людей прийшли дивитися оперу. І це ж як її треба поставити? Ну, це дуже довго про це можна говорити. Я єдине, що хочу зробити посилання, буде веб-платформа проєкту, де буде наші всі бажаючі 24/7 зможуть прочитати про Бірмінгемську оперу, про Грема Віка, про Олександра Кошиця, про нашу національну оперету, про наш проєкт. Можна зайти буде і подивитися, ознайомитися. Це частина нашого проєкту. А от з якими найбільше труднощами ви зараз стикаєтеся, щоб дійсно зробити такий грандіозний і великий проєкт? Ну, ви знаєте, ми робимо все натхненно, і тому, зазвичай складнощі багато, тому що це величезний об'єм роботи, просто величезний. І ми замахнулися, називаючи себе автентична музика. Автентичність – це перш за все що? Це реалістичне виконання. До речі, ця автентичність, термін з'явився щодо музики десь в 60-70-х роках 20-го століття. До того всі грали там ні на клавесіні Баха, а на роялі, і все було нормально. І тільки, вважайте, 50 років тому зародилася ця автентичність. Але музикознавці багато про це говорять, і ви знаєте, не завжди треба грати на струнних інструментах, де струни з бичачих там жил чи ще щось. Ну, тобто така автентика, яка вже характерна для барокового, наприклад, стилю чи якогось іншого. Головне, щоб музика дарувала радість. А от цікаво, а що буде ще відбуватися в рамках проєкту? Я так розумію, не лише концерт? Концерт – це ключова подія. Це найголовніше. Ага. Це ми хочемо, щоб глядачі наші, слухачі нашого театру, глядачі прийшли і відчули це з нашими артистами, яких вони дуже люблять. Зазвичай на наші концерти у театрі просто не можна дістати квитки взагалі. І навіть приходиться іноді нам, артистам, купувати своїм близьким, бо квитків заздалегідь. Квитків не буде, це точно. А скільки от зараз місць можна буде прийти людям, щоб подивитися? Ну, це дуже складне питання, насправді, тому що останні новини ми входимо в жовту зону, потім в помаранчеву. І ми, до речі, це найголовніша складність, мабуть, ви на неї натякали.
І ми як на вулкані, да? Ми так, переживаємо, так. Якщо ми просто війдемо у помаранчеву зону, це ми будемо, звичайно, дотримуватися всіх правил, які будуть введені Київською міською радою, і будемо про це повідомляти глядачів. Поки що ми попереджаємо про всі можливі обмеження, що потрібно буде просто на вході пред'явити всі необхідні документи, і тоді можна буде за реєстрацію, за умови реєстрації відвідати концерт. Але я не хочу, щоб ніхто засмучувався, хто не відвіде, бо нам дуже багато телефонують і питають, коли, як, що, навіщо. По-перше, ми плануємо зробити пряму трансляцію. А по-друге, у нас буде фільм-концерт. Ми його будемо робити за матеріалами нашого концерту і включимо в нього навіть фрагменти підготовки до проєкту і будемо його демонструвати онлайн. Тобто всі бажаючі зможуть подивитися. Будемо це анонсувати активно і будемо залучати глядачів. Ну і ще один проєкт, це ще один продукт нашого проєкту. Ага. Мені б дуже хотілося, щоб ви, Мар'яна, про нього розказали. Чому? Тому що це безпосередньо стосуватиметься вокалістів. Це буде майстер-клас з нашим ментором, британським солістом Бірмінгемської опери. Він професор співу Королівської академії музики у Великобританії Марк Вайльд. Буквально 12 та 15 жовтня пройде майстер-клас з солістами нашого театру. Це буде закритий захід в силу тих причин, які от, про які ми щойно говорили. Але, знову ж таки, буде відеозапис, буде переклад і буде доступність цього продукту для всіх бажаючих. Тобто ми хочемо, щоб люди пісні англійські співали. А якщо вони ще знають, що ці пісні створював Кошиць? Пані Мар'яно, ще декілька слів щодо цього мастер-класу. Приятелі. Що там буде? Хто зможе туди прийти і як це буде відбуватися? Ну, як сказала пані Катерина, це закритий захід. Це для внутрішньої праці, для того, щоб на фінальному концерті показати якомога якісніший матеріал і результат. Але в плані навіть не те, що вокальному чи музичному, тому що у нас дуже хороший диригент Сергій Голубничий, у нас музиканти і вокалісти на найвищому рівні. Є завжди питання мови, виконання правильності мови. Це стосується не тільки англійської, але будь-якої мови. Мова, якою ми розмовляємо, будь-то французька, італійська, англійська, в житті, і співаємо це дещо інше, це є вокальна мова. Тому дуже варто завжди з коучами в цьому напрямку попрацювати, тому що є дуже багато нюансів. І від того залежить, наскільки ви не те, що просто правильно співаєте, а зрозуміло для слухача. Тому що всякі ці, знаєте, є дифтонги чи ці елементи використання ри, вони дуже засмічують вокальну саме мову. Тому будемо працювати саме. Один майстер-клас буде для хористів, для хору, а інший клас для солістів. Мар'яна добре на цьому розуміється, бо вона сама володіє кількома мовами, і італійською, і англійською, і французькою, і вокальною. Дуже дякуємо за наше інтерв'ю. Знаєте, ми маємо надію, що захід відбудеться, ніяку помаранчеву зону Київ не увійде. І дійсно, що всі захочуть подивитися на це, я впевнений, і потім порадити друзям. Це буде постійно відбуватися. Ну, зараз, до речі, дуже спірне питання. Оперу чи оперету слухають чи дивляться? Да, тобто краще все одразу і дивитися, і слухати. Ну, ми зробимо такий продукт, щоб задовільнити всі бажання. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Ми повернемося через декілька секунд. Не перемикайте.